Слава Україні! Героям слава! Хочу показати своє нове надбання, свою орхоколекцію. Це є епідентрум Julienne Cedric N. Це є первинний гібрид двох епідентрумів. Епідентрума Медуза і епідентрума Кокі. Пам'ятаєте, у мене колись був епідентрум Медуза. Я з ним не справилася, я його залила, я допускаю, що я залила, плюс до нього перед поїздкою, було, коли він до мене їхав, було таке незначне переохолодження. Вчора я отримала його, у мене щодо була паніка, що він не вийде з цього всього діла, бо він був дуже зів'явший. Але, відкривши, він прийшов з голою кореневою системою, відкривши, скажімо, той папір, яким він був обгорнутий, я зрозуміла, що там шикарна коренева система. І я йому дала напитися. Дівчатка, подивіться, за ніч коріння повністю все набрало вологи і відновився тургор. Ну, квіточка, звісно, також була страшненька, але навіть видно, що є квіточка, то було щось непонятне. І відновився тургор, а оцей маленький ростик, мені краще, що він виріс. Ось така от красота. Посаджений, бачите, чуєте, що сипеться? Тут у нас є кора мілкої фракції і така мілкенькі камінці. І я подібний субстрат посажу. І думала на блок, або мені на блок не посажу в горщик, щоб я бачила кореневу систему і кора мілкої фракції з мохом і тішки камінців. Ось так будемо пробувати. На цьому все. Всім па-па. Слава Україні! Героям слава! Мій тоді, кому водець!